що зовнішньополітична кон'юнктура, на жаль, складається надзвичайно несприятливо для України. Саме тому я наголошую, що ми повинні діяти, в першу чергу, в національних інтересах України. Тому що сильні світу цього використовують Україну як розмінну монету. Ви згадали про заяву кандидата в президенти Сполучених Штатів від республіканців Трампа, де він сказав, що, мовляв, на референдумі кримчани визначили з Росії. Я не придавав би великого значення цим заявам, тому що це передвиборча кампанія. Кандидат президенти Трамп і президент Трамп, я думаю, що це будуть дві різні людини. Угу. Крім того, я не впевнений, що Трамп на Україні на карті з першого разу знайде, де Україна. Тобто йому там написали, він озвучує. Тиждень тому він казав про підтримку України. Тепер він розказує про визнання референдуму в Криму. Що він скаже завтра, одному Богу відомо. Тому я б менше звертав би. До речі, демократи, на яких ми покладаємо такі великі надії, вони зараз при владі. І вони ведуть не менш пасивну політику, ніж Трамп. Тому я б зараз менше приділяв би увагу заявам в передвиборчий період. Надзвичайно важливо, що буде потім після виборів. Якою буде політика адміністрації нової, незалежно від того, хто стане президентом, чи пані Клінтон, чи пан Трамп. І чому я маю надію, що Сполучені Штати усе ж таки будуть докладати зусиль до того, щоб стримати агресію Росії? Тому що якщо Сполучені Штати хочуть, як вони сьогодні є реально гегемоном у світі, то єдина можливість зберігати статус-кво – це не дати можливість агресору рухатися вперед. І немає значення, чи це Росія в Україні, російська агресія в Україні, чи це події на Сході, в Сирії, чи в будь-якій іншій країні. Як загальносвітовий поліцейський, Сполучені Штати скрізь будуть втручатися. І тут інтерес України тільки один – це бути країною, яка, маючи стосунки і там, і там, і там, з усіма, при цьому, в першу чергу, переслідує національні інтереси, не лягаючи ні під кого. Як тільки ми під когось починаємо лягати, чи зліва, чи справа, чи на сході, чи на заході, це одразу розриває країну навпіл, це одразу створює величезні проблеми для нашої країни.